Христос Воскрес! В ефірі працює обласне телебачення «Галичина» у студії Богдан Кучер. Вітаю вас і бажаю кожному домі, кожній душі миру, спокою, добра. Сьогоднішню передачу розпочинаємо із наших повідомлень. 1-2 травня, як і в добрі застійні часи, ми були вихідні. Від Міжнародного дня солідарності трудящих світу, помпезних демонстрацій на чолі з керівною спрямовочною силою суспільства, ми прийшли до буденного свята миру і праці. Шанувати світові традиції слід, оскільки ми їх встановлювали і утверджували, так як шанують, наприклад, французи свій національний гімн Марсельєзу і як святкують 1 травня як робітничу традицію в Чикаго. Просто скромно, без ідеологічної помпезності і надмірної пишності. Святкують, як звичай, як те, через що вже пройшло людство. Однак ми 70 років ходили з гучними лозунгами, крикливими піснями, демонстрацією вірного служіння комуністичній ідеї. Слава Богу, це вже в минулому. Вихідні дні більшість таких людей, і, думаю, не тільки в нашій області, присвятила мирній праці. Не треба було бігти і реєструватися в колонах солідарності, вигукувати здравиці на честь вождів. Прийшла вже справжня весна, і в кожного знайшлося чимало роботи. І не треба слів і закликів до роботи. Всі, кому належить, працював. А сьогодні, в провідну неділю, згадував Воскресіння Христове і просив Господа миру, добра, милосердя, Господньої ласки і урожаю багатого.